В Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відбулася міжнародна науково-практична конференція «Інтегроване управління кордонами. Теорія і практика». Науковий захід відкрив голова служби генерал армії України Микола Литвин та керівник місії ЄС ЄУБАМ Удо Бургхолдер. Це перша у 2013 році наукова конференція. Її метою було обговорення інтегрованої системи охорони державного кордону, координація діяльності суб'єктів інтегрованого управління кордонами, апробація результатів наукових досліджень та обмін науковою інформацією з актуальних питань інтегрованого управління кордонами. Знакове те, що конференція проводилася адміністрацією Державної прикордонної служби України спільно з представниками представництва Європейського Союзу, Frontex, ОБСЄ, Міжнародної організації з міграції, Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. У конференції також взяли участь представники міжнародних організацій, органів державної влади України, прикордонних відомств країн-членів ЄС та суміжних держав, науковці науково-дослідних установ, науково-педагогічний персонал вищих навчальних закладів України. Інтегроване управління кордону – це новітня теорія, новітній підхід, яка таки є на початковій фазі свого розвитку, тому тут йде обмін думками, обмін науковими дослідженнями в цій галузі для того, щоб ми мали чіткі перспективи, яким чином будувати на перспективу безпеку як на національному рівні, так і безпеку на регіональному рівні, і в цілому як протидіяти тим викликам і тим загрозам, які є в сучасному світі. Варто зазначити, що у ході міжнародної науково-практичної конференції працювали робочі секції, на яких розглядалися питання щодо охорони та захисту державного кордону. Усього було створено 3 секції, кожна з яких спрямувала свою діяльність на аналіз питань щодо всебічного забезпечення інтегрованого управління кордонами, управління оперативно-службовою діяльністю з охорони та захисту державного кордону. Протягом 7 років ЄУБАМ за підтримки ЄС допомагає своїм партнерам Молдові і Україні в утвердженні стандартів і практик ЄС, заснованих на концепції інтегрованого керування кордонами. З тих пір, як Кабінет міністрів затвердив концепції інтегрованого керування кордонами в 2010 році і план їх реалізації 2011 року, ми концентруємо наші можливості на реалізації важливих частин даного документа. Сприяння міжвідомчому, внутрішньовідомчому та міжнародному співробітництву між зацікавленими сторонами для досягнення стійкого розвитку прикордонної служби України. Україна має такі теоретичні напрацювання і таку практику інтегрованого управління кордонами, що може ділитися досвідом з своїми європейськими та пострадянськими партнерами. Під час підбиття підсумків було акцентовано увагу на впровадження в навчальний процес Академії основних положень інтегрованого управління кордонами. Учасники форуму відмітили позитивний вплив проведення науково-практичної конференції на стабілізацію всебічного забезпечення охорони та захисту державного кордону. Неабиякий інтерес до конференції викликала участь у ній колишніх керівників прикордонних відомств Румунії, Словаччини та Угорщини. Інтегроване управління границями – це, прежде всього, і во-первых, це філософія функціонування охорони границі. Ти должен подойти к этой проблеме, і ця система так, що ти пограничник не один, здесь є інші учасники, ти должен з цими іншими учасниками внутрі своєї організації, між організаціями на міжнародному рівні строїти пограничну безпечність. От це підхід, філософія, підхід, мислення. У рамках конференції на території навчального закладу відбулося урочисте відкриття алеї прикордонної слави, присвяченої пам'яті воїнам-прикордонникам усіх поколінь.